Шукаємо історичну правду разом із Вахтангом Кіпіані 14 червня в науково-педагогічній бібліотеці Миколаєва. Відомий журналіст, автор циклу телепередач, викладач та знавець української історії презентував три нові книжки із серії «Бібліотека історичної правди». Зустрічі з авторами у бібліотеках вже начебто стали немодними та застарілими, каже Вахтанг Кіпіані. Адже спілкування сьогодні практично повністю відбувається через інтернет в режимі онлайн. На каналі в Ютубі Кіпіані має сотні телепередач, присвячених цікавим та не дуже відомим фактам з української історії. Однак журналіст ніколи не відмовляється відвідати офлайн-заходи. І на зустрічі з ним кожного разу приходить все більше і більше миколаївців. Ця презентація є таким одним з однієї з форм діяльності історичної правди. Ми хоч і існуємо в вигляді сайту і телепередачі, але однією з наших місій, так би мовити, є виходити в люди, виходити з онлайну там, чи з ефіру в офлайн і говорити з нашими читачами, глядачами. Я це розглядаю як фактично читацьку конференцію, як живу газету. Презентував миколаївським читачам Вахтанг Кіпіані три нові видання, присвячені українській діаспорі в Канаді та історії українського національного спротиву. Наприклад, матеріали, зібрані в книзі ОУН-УПА «Зродились ми великої години», будуть вкрай цікаві місцевим педагогам та історикам, тому що збиралися вони не з розповідей очевидців тих чи інших подій зі Львова чи Києва, а в ході бесід саме з миколаївськими націоналістами. Ми живими носіями історичної пам'яті. Для мене було великим відкриттям свого часу, десь 89-го року, що в нашому місті, яке має репутацію, та й не тільки репутацію, а де-факто воно таким було, червоному місті, були люди, які були українськими націоналістами. Тут були люди, я з ними теж тоді в кінці 80-х, на початку 90-х знайомився, які фактично були носіями отої Мазепинської, там, чи Петлюрівської, чи Бандерівської, як завгодно назвати, ідеї самостійності, ідеї окремішності українського народу. І для них це була внутрішня, родинна, глибока, непоказна, не така сіюмінутна ідея. Розповісти в таких людей справді є про що. І ще багато чого залишилося, так би мовити, поза ефіром. В рамках свого проєкту Вахтанг Кіпіані презентував вже 6 книжок. І це, каже журналіст, лише початок. Він та його творча команда продовжують формувати власну бібліотеку історичної правди. Для тих людей, які хочуть розібратися, якою насправді була вітчизняна історія. Лариса Євсєєва та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».